Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, я професійний музикант. Скажу одразу, соло на трубі буде, я вставлю соло на трубі. І це буде моя перша реакція на пісню Айя Суден Лайт. Латвія в нас представила пісню на Євробачення 2023. Також скажу, що після того, як я подивлюся всі пісні на Євробачення 2023, я зроблю свій топ від слухача, ті пісні, які мені подобаються, і топ від професіонала, які, на мою думку, мають війти в топ Євробачення. Тому підписуйтеся, буде цікаво. Що ж, товариство, звичайно, що оригінал, посилання на оригінал я залишу в описі, текст пісні буде в закріпленому коментарі, і також, користуючись нагодою, знаю, що мене буде дивитися Латвія. Дорога Латвія, дякую вам за підтримку України в допомогу проти війни, проти російської агресії. Дякую вам щиро, це для нас дуже важливо, і ми обов'язково переможемо, і святкувати перемогу ми будемо разом, тому що це наша перемога, адже зараз іде боротьба демократичного світу проти диктатури. Тому тримаємося. І ще раз, друга Латвія, дякую за підтримку. Що ж, подивимося Айя. Подивимося цю пісню. Я скажу, що це буде моя перша реакція. Я текст пісні я почитав. Я вже приблизно знаю про що. Щоб бути в курсі. Ну і звичайно, під час пісні я, можливо, буду зупиняти, також ділитися якимись своїми враженнями. І в кінці пісні я також скажу деякі свої висновки. Тож поїхали, подивимося цю реакцію. You said some words, didn't hear you fall. People were talking louder from my TV screen. Вже цікаво. Вже мені цікаво. Але розумієте, насправді воно так звучить, як нібито дійсно от з телевізора багато різних голосів голосно звучать, плюс перегружена гітара вступає, і плюс оці всі ліхтарі такі лампові. І це лампово звучить, і лампові ми бачимо освітлення лампове. Чудово? I heard them scream, it was too dark. Гарно, от гарно він так бере. Ай, туці, ну так чудово. Звертайте увагу на задню гітару, бек-стейджу, вона десь-десь-десь там далеко. І за рахунок цієї гітари, яка дуже зареверенна, так багато на ній ревера, вона так розширює простір, здається все таким широким, великим. Чудово, чудово, і плюс звучання класне. А тут такий риф, і він співає, що мені це вже не дуже подобається. Я не дуже в це вірю. Тут зосередьтесь, увага, увага. Тун-тун-тун-тун. Такий якби маршовий, та? Нас привертає ще більше увагу в цій пісні. Класне відхилення. Чудова музика поєднується зі словами. Навправду, чудово. Ну ви чуєте, як гітара його підтримує? Класно, класно, і разом з ним, але вона розширяє за рахунок того, що вона так десь-десь-десь далеко. Клас! Ну,
така, знаєте, ну да, дійсно, колискова. Якщо ми візьмемо темп, то він не є такий швидкий, вона колихаюча, дійсно. Дійсно, люлі-балі. Але це така, як би сказати, насторожуюча колискова. Така схвильована колискова, от так. Ну і цікаво. Що таке Айя, Айя і Салда Міага, да? Салда, Салдя Міагага. Хто знає, от Латвія, дивитеся мене, будь ласка, напишіть в коменти, що означає Айя, Айя і Салда Міага. Дуже цікаво. Звичайно, я можу вбити в Гуглі і подивитися, але мені цікавіше, як ви напишете. Бо в Гуглі того може не бути. О. Ну, можна в чат GPT спитати, але це таке діло. Ви краще знаєте. Так, далі. Ай-я-ай-я. Шалда. Ну, блін, ну ви чуєте, наскільки круто. От є акустична гітара, і є ще одна гітара, вона на одній ноті, легенько. Багато не треба, але наскільки воно розширяє простір. Давайте, дослухаємо до кінця. Угу, поставив три крапки. Тобто закінчив акорд, не війшов в основний акорд пісні. Поставив три крапки. Це називається три крапки. Недоспівана пісня. Давайте так, по тексту. Ну, цікаво, досить цікаво, колискова. Та не буде мене. Цей світ, я не вірю, що ми в такому прекрасному світі живемо. Багато-багато. Так, тут багато можуть сенсів собі знайти люди. Але навправду, ну, посил дуже цікавий. Далі, вокаліст. Ну, чудово. Чудово, прекрасно володіє вокалом, прекрасно володіє фальцетом, прекрасно все. Плюс він співає правдиво, я йому вірю, він переживає цю пісню. Він веде себе на сцені чудово, прекрасно, він розкутий. Відчуваєш от його дійсно творчість. Так само хлопці, гітаристи всі. Прекрасно, чудово. Далі, по музиці. По аранжуванню. Досить цікаво. Ми почули шматок електронщини, навіть якийсь дабстеп, бітстеп. Плюс ми почули рок, дійсно, в поєднанні з цим всім. Плюс елементи симфонічного були оркестру. І також ми почули у фіналі акустику. Акустичний варіант. Вже дійсно, як колисково, я тобі співаю, не прокидайся, не заставляй мене вставати. Цікаве поєднання стилів, цікаво, досить цікаво, досить незвично, досить цікаво. Що я би хотів, ну, наприклад, моя якась порада, знаєте, Євробачення – це ж пісенний конкурс, це конкурс шоу в цілому, тому я би ще би скористався би LED-екранами, скористався якимись ще картинками, якоюсь графікою, щоб більше посилити атмосферу і більше посилити розуміння цієї пісні. Тому що, ну, ці ліхтарі класні, лишаємо їх, вони такі унікальні. Оці ліхтарі, які світять, унікальні, мерседесики, так? Мерседесики. Так, але навправду це може бути ж, знаєте, який значок? Мир. Так, от подивіться по ліхтарях. Це ж значок миру. Так, чик-чик. Тому супер, супер, класно. Заклик до миру. Ну що, давайте я соло попробую вставити. Це буде чиста імпровізація. Я буду зараз ловити щось. Може зловлю, може ні. Напишіть, чи вам сподобалось. Yeah.
Навіть важко мені зупинитись, так кльово йому підігрувати. Дійсно, мені сподобалося. Класно, чудово. Динамічний вокаліст, чудовий, прекрасний. І хороша заявка. Хороша заявка. Також нагадую, що в мене буде топ, тому підписуйтеся, хто ще не підписався. І, звичайно, напишіть те, що я питав. А я що означає? В чому сенс саме цього слова і чому така назва? Ну що ж, дякую вам щиро. Чекаю ваші лайки, чекаю ваші коменти, чекаю вашу підписочку. І, звичайно, щиро вам дякую за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Тримайте хвоста пістолетом!